Привіт, любі! Іванна Решко і телеканал «Перший кабельний» знову з вами. Сьогодні на вас чекають найкращі хіти тижня. Тож давайте розпочнемо! Поїхали! Відкривай наш хіт-парад Вілі Вільямс з пісні «Ла-ла-ла». Та зважаючи на те, що у пісні складно відшукати сенс, вона дуже динамічна і надовго запам'ятовується. Щодо тексту, то в першій половині пісні є тільки три слова «ла-ла-ла». Тож «ла-ла-ла» – далі 10-те місце. На 9-му місці серебро з піснею «Чіко Локо». Іноземним футбольним вболівальникам новинка від поп-групи дуже сподобалась. Запальна композиція «Чіко Локо» претендує на те, щоб залишитися в нашому плейлисті як мінімум на декілька тижнів. Тож «Чіко Локо» – 9-те місце. На 8-му місці Келвін Гарріс та Дуа Ліпа з піснею «One Kiss». Ролик у стилі ретро. Навіть артистка за традицією постала в яскравих образах. Дівчина змінила декілька вбрань. Від брючного костюму і вечірньої сукні до фасонів купальників. А який вийшов кліп, дивимось на 8-му місці. Цьому сходинку посідає Шон Пол та Девід Гетта з піснею «Mad Love». Композиція вийшла у якості синглу в лютому цього року. Трек поки не увійшов в дискографію артиста. Однак, ймовірно, стане частиною нового альбому Шона Пола. Тож 7-е місце – «Mad Love». Шосте місце займає Енріке Іглесіас. Дії по сюжету відбуваються вночі. Енріке, керуючи автомобілем, заїжджає в підворіття. Шлях йому перегороджує красива дівчина. А що відбувається далі? Дивимось на 6-му місці. П'ятірку кращих кліпів відкриває «Монеточка» з піснею «90». Як і годиться, ролик знятий в стилі 90-х. Сама ж співачка в силу свого віку знає про ті часи лише за переказами своїх близьких і знайомих. Сюжет кліпу немов переносить глядача до культового фільму «Брат». Тож «Монеточка» – 5-те місце. Банчили, делить зарки ужасно весело с другом на даче. Делить стану это немножко другая задача. Но как же можно в одного и там фигачить? Хорошо, что в наше время все совсем иначе. Курили что угодно, только не сигареты. Потушили, забыли, что было прошло. И только из кассеты, из песен Кровостока, из детских... На 4-му місці Зіверт з піснею «Ще хочу».
На відео співачка з'являється одна. Дівчина позує на тлі коридорів, технічних приміщень і покинутого хореографічного залу. Тож, «Я що хочу» далі на четвертому місці. Бронзу отримує Малума з піснею «El Prestamo». Герої змінюють зовнішність і поспішають банк на розвідку. Щоб потрапити у сховище, вони представляються заможними клієнтами. Охочими залишити на зберігання дуже велику суму грошей. Тож Малума – третє місце. Фабрика з піснею «Могла як могла». Ролик у жанрі слов'янського фентезі, як визначили його творці. Це добра казка з несподіваним кінцем та овіяна магією. Тож «Фабрика» – друге місце. Маршмеллоу та Ан-Марі з піснею «Friends». Музичне відео, режисером якого стала Ханна Люкс Девіс, презентували 16 лютого цього року. У відео Ан-Марі з групою подруг хотіла провести вдома вечірку. Коли ж вона добігла кінця, тоді й почалося найцікавіше. А ще саме дивимось на першому місці. На цьому все наші любі. На першому кабельному з вами була ваша Іванна Решко. Тож до зустрічі наступного тижня. Па-па!